Про мінну безпеку вустами пса-патрона. Українські школярі написали радіодиктант, присвячений темі поводження з вибухонебезпечними предметами. Озвучив його мультяшний персонаж славнозвісного собаки-розміновувача патрона. Учням він розповів ключові правила поведінки з мінами та нерозірваними боєприпасами, якими засіяли територію України російські військові. Як впоралися з диктантом школярі в Кропивницькому та які безпекові поради для себе винесли – Володимир Іванченко розкаже. П'ятикласники гімназії у Кропивницькому готуються писати радіодиктант на тему мінної безпеки. У ролі диктора – мультяшний пес-патрон. Данило – відданий шанувальник легендарного собаки-розміновувача. Передивився всі серії мультика про нього і не може дочекатися, коли почує голос улюбленого героя. 4 серії вийшло. Там розповідають про всякі мультяшні типу ситуації, що не треба підходити до до всяких невідомих предметів. Зокрема, я дивлюся мультик з братом. Рівно о 15-й пес-патрон почав диктувати школярам в усій Україні безпековий текст. Якщо побачиш незнайомий предмет, не підходь до нього. Відразу повідом дорослим і дзвони 101. Усім обережний лись. Речення за реченням діти записують повчальну оповідь чотирилапого рятувальника і заодно дізнаються про нові правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Олексій припустився лише 2 помилок. Там, де треба обережний лись, я написав через «с». Так, там, де в першому, там «сьогодні», я думав, що «кома», зазвичай ставиться «сьогодні», а там без коми. Неправильно написане слово або не там поставлений розділовий знак – це дрібниці, говорять вчителі. Набагато важливіше під час війни знати, як себе поводити, коли натрапив на вибухівку. Адже один недбалий рух може коштувати дитині життя. Я вважаю, що якщо навіть і були допущені помилки, це нічого такого страшного. Але саме основне те, що вони будуть пам'ятати і повторили правила мінної безпеки, те, що вони будуть дотримуватись головне цих правил і не наражати себе на небезпеку. Я для себе дізналася те, що якщо ти бачиш якийсь незвичний для тебе предмет, його ніколи не потрібно чіпати або дзвонити батькам, або сказати якомусь дорослому, якого ти бачиш рядом з собою, або позвонити в 101. Не підходь, не чіпай, 101 набирай. Золоте правило, яке повинні засвоїти і не забувати учні, переконані педагоги. Після повномасштабного вторгнення щоразу намагаються нагадати про нього дітям на уроках. Є такий вислів: повідомлений – значить захищений. Якщо багато разів повідомляти цю інформацію, то в дітей відкладеться уявлення про те, де можна поранитися або взагалі, де діти можуть травмуватися. Але коли ось в такій цікавій, неординарній формі, коли герой, наш герой України, дітям повідомляється, це для дітей дуже класно. Радіодиктант приурочили до Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки. Перевірити свій текст на помилки всі охочі можуть на офіційному сайті ДСНС. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».